це у**ки, що зробили з нашою школою? Школа у селі Золота Балка Бориславського району потрапила під обстріл майже о 4-й годині ранку. Після вогню ворожих градів від навчального закладу залишилися руїни. Щоб вам руки поцехали, скотини ви такі, га? А це майже знищений дитсадок на Херсонщині. До повномасштабного вторгнення рашистів заклад відвідувало 60 дітей. А нині тут зруйновані покрівля та стіни, вибиті вікна, понівечені ліжка. Обстрілюючи цивільні об'єкти, росіяни намагаються утримати зайняті рубежі. В обласному центрі окупанти, переодягнувшись у цивільний одяг, укріплюють позиції. Окупанти продовжують грубо порушувати закони та звичаї ведення війни. Знущаються з місцевого населення. У Каховці на Херсонщині проводять пошуки груп проукраїнських активістів та коригувальників вогню. Затриманих вивозять до Горностаєвки і під тортурами вибивають покази, вилучають мобільні телефони, морять голодом і холодом. Минулої ночі українські ракетно-артилерійські підрозділи виконали близько 90 вогневих завдань. А зранку в Бориславському районі збили ворожий штурмовик Су-25. Ну, скільки тут баракерства процвітає. Який катер відвіз, яким мотором. Це відео підірвало мережу. Місцеві зафільмували, як росіяни тягнуть з Херсона навіть дитячий паровозик. У довоєнний час він був екскурсійним експонатом. Зрештою, обкрадають росіяни і дітей, і дорослих. Отак от виглядає кабінет губернатора. Є висока ймовірність провокаційних обстрілів окупованих житлових районів Херсонської області, повідомляють у головному управлінні розвідки. У них рашисти планують звинуватити Україну. Жителі, що користуються послугами мобільного зв'язку російських операторів, отримують повідомлення з попередженням про наміри ЗСУ здійснити масований артилерійський обстріл цивільної інфраструктури. Так, розвідка стверджує, що є висока ймовірність здійснення провокаційних обстрілів окупантами з метою обвинувачення української сторони. З окупованого Херсона виїхало майже 80% жителів. Там мешкає лише близько 70 тисяч осіб. Часть города находится без электричества и без связи. Вот видишь, светофор один не работает, светофор следующий, он горит красный. Тут по кварталам пропала и связь, и электричество. Тим часом на правобережжі Херсонщини, за інформацією Херсонської обласної ради, дислокується щонайменше 20 тисяч солдатів терористичної армії Росії. Щоправда, як свідчать перехоплені розмови окупантів, успіхи сил оборони добряче їх лякають. Ой, а як кишенок там? Уже це, кажуть, у вас там вперед пошли, да? Розбить, укроп, кажуть, зараз. Назад, розбили. Назад йдете? Так. Да. Ну, я вообще, наверное, в Россию. Я не знаю, Элла показывала, что с танком моим сделали. А что мне сказали, вот Херсоном наши вперед пошли, разгромили там. Ну, не знаю. Это новость. Значит, обманули меня. Да, обманули. Подекуди відсутня електрика, натомість українські ЗМІ до Херсона повертаються. Пропагандистські телеканали повідомили в ОК «Південь», припинили мовлення ще з тиждень тому. Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини.